Друзі, всім привіт, вітаю на моєму каналі, з вами Саша Матвієв. Сьогодні хочу поділитися крутенькою історією, яка трапилася з 32-річним українцем, який собі подорожував зі Швеції в Польщу. І сталася невеличка перевірка документів, зупинила Страж Гранічна в такому собі курортному містечку Свиноустю в Польщі. Що трапилося? Трапилося те, що в нього були підроблені водійські права. Друзі, підпишіться, будь ласка, на цей канал та поставте лайк для того, щоб це відео набрало більше переглядів і отримало максимальну підтримку від вас. Дякую вам за вашу підтримку. Отже, вони перевірили, всі інші документи були гаразд, але посвідчення виявилося підробленим. Ну, звичайно, з українцем провели розмову, поспілкувалися, він зізнався, що він ці документи десь там придбав, якимось чином купив. За це українцю загрожує 4 тисячі злотих штрафу і позбавлення водійських прав. Ось так доїздився, десь він собі придбав. Я цього не розумію. Якщо ти вмієш їздити, якщо ти подорожуєш, їздиш і купуєш собі підроблені документи, ну то ти ризикуєш вже одразу, після того, як ти тільки подумав про це, що треба купити такі документи, а не зробити їх так, як воно має бути, ти вже ризикуєш проблемами в майбутньому. Ну, реально. Між кордонами, між країнами на кордонах перевіряють документи. В самих країнах теж. В Польщі Страж Гранічна поліція. В інших країнах теж є органи, які перевіряють ті чи інші документи. Вибірково зупиняють. Як можна на таке піти, щоб собі купити за кордоном документи, їздити? Ну і плюс вони відрізняються від оригіналів, тому що ну, поліцейські, Страж Гранічна одразу побачили, що щось з ними не так. Я цього не розумію. Ну, про депортацію чи про якісь інші там штрафні санкції не говориться. Страж Гранічна повідомляє, що це 4 тисячі злотих штрафу і позбавлення водійських прав. Я впевнений, що так воно, напевно, і є. Можливо, ще якісь будуть рішення, але тут вже нічого про це не говориться. Ну, ось так сталося. Людина собі їхала, не переживала, жила собі, подорожувала і приїхала, зараз має купу проблем, тепер вже їздити не буде. Ну, хіба якось нелегально, тобто буде брати автомобіль і буде далі наражатися на те, що його можуть зупинити. Так що, друзі, робіть собі легальні документи. Не довіряйте всім, хто щось там пропонує, невідомо за які гроші і невідомо які документи. Є державні структури, є спеціальні органи, які цим займаються. Не купуйте десь там по різних сайтах, телеграмах, чи десь там через якогось знайомих, невідомо які документи. Це вам нічого доброго не зробить. Ви викиньте гроші, а потім ще раз викиньте за штрафи. Добре, що депортації людині не дали. Добре, дякую вам за те, що додивилися до кінця. Підтримайте це відео лайком, репостом і не забудьте підписатися. З вами, як завжди, Саша Матвієв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.